хочу висловити величезну повагу і вдячність Національному антикорупційному бюро. Насправді, зараз ми зіткнулися з дуже серйозним прецедентом. Початком, насправді, роботи по зламу корупційних схем в країні. Тому що схеми Онищенка-Кадирова були надзвичайно грубі, надзвичайно масштабні. Він корумпував величезну кількість посадовців і політиків за ці гроші, які не були перераховані в державний бюджет. І цей перший крок Національного антикорупційного бюро по зламу такої серйозної схеми свідчить про те, що нарешті, тільки насправді зараз Україна стала на шлях боротьби з серйозною політичною корупцією. Онищенко спонсорував не просто депутатів, а я вам скажу зараз тут в залі цілі фракції. Наразі Онищенко Кадиров не заплатив Держбюджет України 2 мільярда тільки ренти. 2 мільярда гривень тільки ренти. І це з початку 2015 року. Тобто навіть не після Майдану, з початку 2015 року. Тому мова йде про дуже величезні суми. І зараз надзвичайно важливо, щоб депутати також показали, що не тільки Національне антикорупційне бюро бореться з корупцією в Україні, а також і депутатський корпус. І ми повинні проголосувати за всі три подання, всі як один. Це буде засвідчення не якогось нашого відношення до окремого депутата. Це буде наше свідчення до боротьби з корупцією України. Або ми підтримуємо боротьбу з корупцією, або ми не підтримуємо боротьбу з корупцією.